Навчальний рік у школах Кривого Рогу на завершальній стадії. Як повідомили у міському департаменті освіти і науки, отримати документи про здобуття освіти зможуть випускники 9 та 11 класів, у тому числі переселенці. Ті діти, які приїхали до нас і зараховані до наших закладів, а таких дітей вже більше ніж 1300, то, звичайно, всі, хто мають отримувати свідоцтва про базову освіту або про повну загальну середню освіту, вони вже рахуються нашими учнями, тому на них замовлення вже роблять ті школи, де вони по факту навчаються, криворізькі школи. Ті діти, які рахуються учнями своїх закладів освіти в окупованих територіях або, наприклад, визволених територіях Херсонської області, як приклад, то з Херсонською облдержадміністрацією є домовленість, йшла вже попередня розмова про те, що вони чекають погодження, щоб Херсонська ОДА видавала документи на території міста Кривого Рогу своїм випускникам. У нас близько 30% наших учнів наразі перебувають не в місті, виїхали за межі міста, але вони є нашими учнями, не відраховані з закладів освіти нашого міста. Тому, якщо така ситуація і випускників стосується, то документи будуть отримані закладом, і коли учень повернеться до міста Кривого Рогу, він зможе забрати свої документи, він або за його дорученням. Така можливість теж є.